позитивними моментами. Кармани війнами. Щоб душа ваша наповнялася вашими рідними, близькими, всіма присутніми на сьогоднішньому вашому празднику, а серце кохане людини. Горька! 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 Все старте серце не розвив, ясним утром морозним мір. Страшно, вітали наших молодят. Наше молоде покоління викрали аж дві туфельки. Як нам бути? Увага, увага. Ви знаєте, що вас буде розшукувати міліція? Вона вже тут. Thank you.
смак. А скажіть, будь ласка, смішно. А що ви ще хочете за туфельку? Може досить їх? Скільки? Рублів 40? Ну, а я що, в колосу танцював чи що? 1500. І 600. Розібратися, Вань, давай. Скільки ти готовий дати дітям на цукерку? Так, держи. 700. Які 700? Мені соточку. Ого, ні. Все, поділитись, дуже добре. Слова щирі, будь ласка. Сестричка моя дорога сьогодні, ти така красива. На руці обручка золота, у біле плаття вдягнена красиве. Сльози радості в очах, водночас суму за тобою. Тепер у тебе є сім'я і поруч чоловік коханий. Отож вам хочу побажати на крилах кохання до неба злітати. У мирі і в злагоді живіть, на втіху діточок ростіть. Тебе та твого чоловіка з цією прекрасною датою. Любіть, кохайте один одного, поважайте, цінуйте. Та не забувайте, що сьогодні ви одне ціле. Бажаю вам діточок, як на небі зірочок. Вірко!